Запорізький «Металург», він у небесно-блакитних футболках, мав усі шанси продовжити свою переможну ходу в чемпіонаті. Але у футбольного клубу «Харків» були свої плани. Перші півгодини суперники обмінювалися дальніми ударами. Далі у гостей ледь не відзначився Платон. М'яч пролетів повз ворота Постранського. Наприкінці тайму одразу дві реальні нагоди втратили «Металурги». Спершу свій вихід вічнавіч з Худжамовим не використав Силюк. Згодом він же обійшов двох захисників, увірвався у штрафний і прострілив на Гаржанова. Той у падінні пробив поряд зі стійкою. Після перерви запоріжці мали навіть більшу перевагу, однак на гол вони так і не напрацювали. 0-0. «Металург» надалі зберігає свої ворота сухими і втрачає перші очки в чемпіонаті. Попри стартові успіхи, тренерський штаб запоріжців тверезо дивиться на можливості команди. Яка ліга чемпіонів? Нам треба... Здесь только все начинается, как говорить. Знаете, все еще только начинается. Так что... Лига чемпионов.